Допомога звідусіль. Люди з усієї України та з-за кордону надсилають гроші для дітей, чиї батьки, кримські татари, стали заручниками Кремля. Таких дітей в окупованому Криму вже 167. Щоб допомогти родинам політбранців, ведучий АТР Шевкет Наматулаєв на своїй сторінці у Фейсбук організував збір коштів. До акції вже долучилася українська діаспора Чикаго, а кримсько-татарський ресторан «Мусафір» пожертвував частину своєї денної виручки. Більше про те, як збирають допомогу дітям бранців та як до неї долучитися, Владислав Стужук. За 8 тисяч кілометрів від Києва в Чикаго українська громада зібрала $300 для дітей-заручників Кремля. Конверт з грошима зі Сполучених Штатів передали на телеканал АТР. Пожертви з-за океану долучать до тих, які збирає ведучий Шевкет Наматулаєв. Їх передадуть родинам, які через облави російських окупантів залишились без годувальників. На мой призыв откликнулось очень много людей. Если говорить по Украине, то, можно сказать, практически все города, все области. За 10 дней проведения акции более 100 тысяч гривен удалось собрать на карту, только передавали и наличкой, поэтому 112 тысяч гривен было на прошлой неделе. Збирають гроші різними способами та у різних містах України. Так у Львові провели благодійний ярмарок з кримсько-татарськими стравами та майстер-класами. Містяни купляли сувеніри, смачно їли і заразом допомагали тим, хто вимушений жити в умовах постійного страху в окупації. Самое главное – это возбудить людей посыл к тому, чтобы действительно необходимо помочь. И люди, я вижу, Львов сегодня в этот солнечный день солидарен с Крымом, и каждый выражает свою поддержку, фотографируясь с плакатами или внося кошти в скриньку. До акції закликали долучитись українців і в ресторанах кримсько-татарської кухні «Мусафір». На сторінці в соцмережах оголосили, що частина одноденного прибутку піде на підтримку родин політбранців. Результат приємно вразив адміністратора ресторану Айдера Муєдінова. Лише за один день 2 столичних ресторани «Мусафір» зібрали 50 тисяч гривень. Очень сильно переживаем за них, так как это наше общее дело, мы должны помогать друг другу. Вот. Пришло очень большое количество гостей, очень много желающих, звонили, как можно прийти, как можно там помочь, заказывали. Вот. Очень рады, что все пришли, поддержали нашу акцию. Вот. И в дальнейшем тоже, конечно, будем по мере возможности помогать. Допомога співвітчизникам в захопленому Криму згуртувала кримських татар, українців та небайдужих з усього світу. Втім, зупинятись не можна, поки окупанти продовжують репресії. Акция продолжается, и ко всем обращаюсь, кто участвует. Всем огромное спасибо за участие, за то, что даже публикуете, за то, что размещаете информацию и подключаетесь. Я думаю, акция еще будет продолжаться, потому что дети нуждаются в нашей поддержке. Мы не знаем, сколько их отцы будут еще задержаны, сколько еще будут находиться в СИЗО, поэтому я думаю, что поддержка нужна будет постоянно. Номер картки для фінансової допомоги родинам кримських бранців Кремля можна знайти на сторінці Шевкета Наматулаєва. Кожна копійка – це не просто грошова підтримка, це вдячність тим, хто не зламався. Владислав Стужук, Нікіта Проскурін, Ірина Мельник, Максим Беценко, Заман, АТР.